По кримінальній відповідальності, якщо вирощують до 500 рослин, це стаття 310 Кримінального кодексу України передбачає собою позбавлення волі до 3 років. Також, якщо більше вирощування 500 одиниць рослин, вже тягне за собою до 7 років. Працівники поліції звертаються до власників таких земельних ділянок. Якщо у вас виросли чимак чи конопля, негайно знищити або ж повідомити працівникам поліції. А також очевидцям, які, можливо, чи знаючи, чи бачать, що вирощують наркотичні засоби, звертатися до відділки поліції. Працівники поліції в разі звернення громадян гарантують конфіденційність.